Світло за борги відключатимуть, причому незалежно від суми заборгованості за спожиту електроенергію. Уряд повернув цю норму для побутових споживачів. Мораторій, який діє з початку введення воєнного стану, скасовано постановою Кабміну, яка чинна з 30 грудня 2023 року. Внесені зміни в частині можливості проведення відключення таким споживачам, які не оплатили спожиті житлово-комунальні послуги, в тому числі послуги електропостачання, і на тих зонах, де не ведуться активні бойові дії, де не є окупована територія, дозволено припинення надання житлово-комунальних послуг, тобто дозволено проводити відключення. Потрібно розуміти, що за спожиту електроенергію споживачі повинні розраховуватися до 20 числа наступного, побутові споживачі, наступного за місяцем поставки електроенергії. Тобто, якщо до 20 числа споживач побутовий не оплатив за комунальні послуги, такі як електроенергія, то після 20 числа відбувається процедура вже роботи з ним, як і споживачем-боржником. Третина – це понад 100 тисяч з майже 4,5 тисяч побутових споживачів Закарпаття наразі боргують за електрику. Суми різні – 10-20 тисяч гривень, півсотні, навіть сягають борги 70 тисяч гривень. Формується йому попередження про неоплату заборгованості і направлення на відключення. І після цього моменту, коли сходить там термін згідно правил, там є у нас відповідні 10 робочих днів з моменту його попередження. І ми можемо подавати цих споживачів, які не оплатили за електроенергію, подавати їх на відключення. Незалежно від суми заборгованості. Але наразі в зв'язку з тим, що у нас є досить багато споживачів, які стали боржниками, не розуміємо ситуацію, яка склалася, ми завжди входили у їхнє фінансове становище. Тому наразі ми будемо формувати попередження тим споживачам-боржникам від найбільших сум і поступово будемо зменшувати цю суму, суму, хто боргує. Тобто йдемо від найбільших сум, хто боргує, і відповідно тим будуть формуватися в списки на відключення. Варто зауважити, попередження боржнику про відключення світла не обов'язково має бути вручено в руки. Не обов'язково вручити споживачу під підпис. Нам вистачає досить відправити це рекомендованим листом і відслідкувати, що дане попередження знаходиться на поштовому відділенні, де обслуговується споживач. І тоді ми вже третій день від цієї дати можемо вважати, що це є вручене попередження споживачу. І через 10 робочих днів тоді споживач можемо давати його на відключення. Тому нехай споживачі закликаємо, щоб перевіряли свої поштові скриньки, тому що там може бути рекомендований лист, і де іменно прийшло, що їх можуть відключити. Бо зазвичай споживачі і люди якось нехтують цими рекомендованими листами і навіть їх не забирають. Ну, щоб вони зараз розуміли, що це може бути про попередження їх про відключення. І тому ми закликаємо споживачів не чекати цього попередження, а відразу розраховуватися. Так як потім, коли відключують, їм треба буде ще відшкодувати витрати за повторне відключення-підключення, а це в районі біля 300-500 гривень. Якщо споживач не в змозі погасити борги відразу, питання варто вирішувати негайно, не чекаючи відключення, а з цим і додаткових витрат на повторне підключення. До слова, процедура триватиме від 3 до 5 днів, і цей час родина сидітиме без світла. Ми йдемо на уступки, можуть прийти до нас, подати свої документи. Ми побачимо, що дійсно в них нема можливості оплатити. Ми їм зробимо графік реструктуризації заборгованості. Також держава передбачила їм допомогу. Це оформлення субсидії. Вони можуть звернутися у пенсійний фонд для оформлення субсидії на оплату житлових послуг. Нагадаємо, наприкінці минулого року уряд скасував також дію мораторію на відключення за борги підприємств.